Евказолін – створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Руслан Осипенко знову доєднався до нашого ефіру. Дипломат, експерт-міжнародник. Руслане, чи ви мене чуєте? Так, чую. Так, я думаю, тепер покращився в наш звук. Отже, ви сказали, що це така була зустріч васала і господаря, якщо я вас правильно зрозуміла. Так, саме так. І подивіться на результати. По результатам це державний візит. Фактично він дуже знаковий, тому що він відбувається після переобрання Сі Цзіньпіна на третій термін. Він відбувається в умовах послаблення Росії, яка просила фактично захисту дипломатичного, політичного на міжнародній арені від Китаю. От, а на виході ми не отримали ніяких угод, а просто спільні заяви політичні, навіть не меморандуми. Це не угоди, не меморандуми, це спільні політичні заяви. І менш того, в цих спільних політичних заявах, особливо та, що стосується поглиблення всеосяжного партнерства і стратегічної взаємодії, повністю вписані всі побажання Китаю, які вони хотіли б, і бачення Китаю, як вони будуть розбудовувати свою систему міжнародних стосунків, відмін від Сполучених Штатів Америки. І під цим підписалася Росія. Там і регіони згадуються, де Китай має домінувати, там і згадується ця стратегія спільноти, спільної долі для людства і ініціатива Китаю «Шоковий шлях». Тобто всі побажання, що ми чули до цього, вписані в цю спільну заяву, під якою просто змусили підписатися Росію, Путіна підписати. От, тому і змістовна частина, і загальна протокольна частина провальна. З моєї точки зору, фактично Путін образив свого великого друга, як він його там називав, тому що не поїхав зустрічати його, а просто сказав, що ну по протоколу може зустріти там і віце-прем'єр. Хоча як мінімум мав би зустрічати прем'єр-міністр, а в умовах оцих геополітичних зрушень, яких потрапила Росія чи сформувала своїми руками, він мав бігти з букетом квітів, сам розсилати там йому рядлину червону і зустрічати в аеропорту особисто, якщо він просить підтримки, захисту там дипломатичного, політичного на міжнародній арені, то хотів продемонструвати світу, значить, що він рівний Китаю і що з ним спілкуються. А він просто його образив і все, тому що послав віце-прем'єра, якого ніхто не знає, там голову російської частини російсько-китайської міжурядової комісії. Ну, для режимів, таких як персоналістських, як у Китаї і в Росії, це образа. От, тому я теж звернула на це увагу, що я намагалася впізнати людей з боку Росії, які зустрічали Сі Цзіньпіна, і мені теж було важко, тобто якихось свідомих облич, ні прем'єра Мішустіна, ну ні тим паче Путіна, я там не помітила, я теж про це подумала, якось дуже скромно зустрічають всі, хоча оркестр був. Був оркестр, так, і почесна варта була, оркестр був, рябинки навіть там пустили червоні, але це образа. І східний лідер визнав її саме такою, тому що Путін прохав, щоб той приїхав до нього. І він хвилювався, не знав, чи відбудеться, чи не відбудеться цей візит. І Захід зробив свій крок, оголосивши підозру йому там через Міжнародний кримінальний суд, фактично ускладнивши для Сі Цзіньпіна, зменшивши, звуживши маневр, але він приїхав все одно. А тут просто пішов на колегію МД і не став зустрічати свого великого друга. Тому ніякої зброї в великих обсягах Росія не отримає. Нам не треба хвилюватися. Це йде нам на руку. І дуже добре, що Путін через свою пиху провалив цей візит. От, тому просто Китай буде використовувати. Він зрозумів, що Росію просто треба використовувати. І він, я думаю, буде використовувати цей сценарій послаблення Росії, не дати їй програти, щоб лишився цей режим, який чітко йде у фарватері Китаю, щоб його не переформатували на демократичний режим Сполучені Штати Америки. Але він буде послаблювати його для того, щоб забрати в цього режиму все, всі ресурси, все, що можливо забрати, і отримати підтримку, там координацію дій на міжнародних площадках. Ну, тобто все, що можна вичавити з Росії, Китай все з нього вичавить. Натомість він не дасть тої підтримки, на яку розраховувала Москва. Добре, тоді наступне питання. Ось дивіться, незадовго до, ну фактично напередодні до свого приїзду до Москви, китайський лідер там оприлюднив якийсь мирний план для України.
Ну, що ви можете сказати про цей мирний план? Тому що ті люди, з якими я вже теж говорила, експерти, міжнародники, ну, вони кажуть, що по факту ніякого там мирного плану немає. Це якась така фількіна грамота, схожа на ось ці мирні, як це сказати, на ось ці документи і вимоги, які там свого часу Путін пропонував Заходу щодо України, просто для галочки. Чи має тут це якесь значення? Абсолютно, немає значення. Це не мирний план, це позиція Китаю щодо їхнього протистояння з Сполученими Штатами Америки. Подивіться, ключові пункти там відновлення промислових ланцюгів, логістичних ланцюгів, не накладання санкцій, те, від чого може постраждати Китай. Тобто це діалог, через цей документ Китай веде діалог з Сполученими Штатами Америки. Так трапилось, що просто приводом для цього написання цього документу з точки зору Китаю стала українська криза, як вони кажуть. Не війна навіть українська-російська, а українська криза, що говорить про те, що походження цієї кризи йде зсередини України, але не вона не двостороння навіть там. Вони ж не кажуть російсько-українська криза. Я вже не кажу, що військовий конфлікт чи війна. А це чіткі категорії, які різняться між собою. Тому Китай не дарма використовує саме такий категорійний апарат. От. І це не про нашу війну українсько-російську. Це про з'ясування стосунків з Сполученими Штатами Америки. Китай формує альтернативну систему міжнародних стосунків, альтернативну, яку сформували Сполучені Штати по результатам Другої світової війни. Але ось якщо дивитися на підсумкову прес-конференцію Сі і Путіна, то Путін відреагував на цей мирний, так званий мирний план. Я не знаю, може це для галочки треба було зробити, протокол вимагав, але він сказав, що так, ось цей мирний план можна взяти за основу у врегулюванні конфлікту. Ось так Путін називає, теж він вважає, що це конфлікт в Україні. Ось, і він сказав, що ми от вважаємо, що багато положень, які запропонував Китай, справді дуже співзвучні з російським підходом. Це як розуміти тут в Україні? Дуже просто. Путіну треба пауза для того, щоб перегрупувати війська і продовжити наступ або зберегти окуповані території. І там це прописано в цьому плані. Негайно припинити стрільбу, забезпечити перемовини і все. І тоді Путін фактично зберігає за собою окуповані території і 100 років, значить, веде перемовини щодо того, чи повертати їх, чи не повертати, кому вони належать там. І таке інше. Тобто його влаштовує фактично частина цього плану, він його може використати. Не дарма, коли він тільки з'явився, там за декілька днів офіційні особи в Кремлі коментували його, що вони його розглядають як досягнення цілей СВО політико-дипломатичним шляхом, цей план. І тому зараз вони такі реверанси роблять у бік Сі Цзіньпіня, розуміючи, що від нього багато чого залежить, в тому числі і існування Росії от такою, якою вона зараз є. Ну, от, тому вони роблять такі реверанси і готові, значить, йти на перемовини, і вони будуть експлуатувати цей пункт, що ось ми готові до перемовин, да, хоча вони агресори, і вони починали війну і можуть її закінчити за одну хвилину, але вони будуть на міжнародній арені робити вигляд, що вони миротворці, що вони хочуть миру, і вони готові виконувати план Сі Цзіньпіня, запропонований китайською стороною. Тому це також ми включаємося і в інформаційну боротьбу, в боротьбу сенсів. Розумієте, бо більшість країн, які віддалені від Європи, наприклад, глобального півдня, вони не дуже розуміються на нюансах цієї війни українсько-російської, за що там, про що там, вони розглядають як конфлікт десь у Східній Європі там чи в Європі йде, вони далекі від цього. І дивляться на заяви перших осіб. І тут Путін всім заявляє, що вони хочуть миру, що вони хочуть перемовин, а насправді за цим стоїть зовсім інше. Тобто мир в обмін на території. Чи на те, що ми капітулювали. Добре, тоді ось наступне питання. А яке, з вашої точки зору, значення політика Китаю буде мати в подальшому на продовження і спроможність Росії вести загарбницьку війну проти України? І чи буде мати це якесь значення? Чи буде, якщо не прямо буде допомагати Китай Росії зі зброєю, то, можливо, як опосередковано він зацікавлений допомагати? Стратегія Китаю дуже проста. Вони діють як у мистецтві війни, там Сун Цзи прописав. Вони це три кроки завжди.
до того, як вступити в війну, перше, вони планують зламати задуми своїх супротивників. Тобто задум супротивниками є Сполучені Штати і Західний Альянс, який сказав, що вони будуть стояти поруч з Україною до перемоги. Значить, перше, не допустити перемоги, не допустити єдності цього альянсу під постійної підтримки України. Другий крок – зламати союзи, які протистоять вам. Тобто будуть спрямовані дії на звинувачення Сполучених Штатів, Європи, що вони підливають там олію в вогонь, те, що вони роблять, для того, щоб роз'єднати. Будуть перемовини з європейськими лідерами, зокрема, робити з приводу того, щоб створити єдину систему безпеки на Євразійському континенті, те, що раніше пропонувала Росія, Китай зараз підхопить це, для того, щоб розірвати зв'язки євроатлантичні між собою, послабити цей союз, який стоїть за спиною України. І тільки третій крок, на третьому етапі Китай може включитися і то не прямо на підтримку Росії для того, щоб зберегти баланс, якщо вже Росія буде там програвати, вочевидно, явно, для того, щоб зберегти цей режим, щоб його не, скажімо так, не ліквідували і не переформатували Росію в демократичну. Тому що Китай фактично отримує себе в тилу демократичну державу, яка сформує разом з Індією та В'єтнамом, з країнами Південно-Східної Азії, пояс довкола Китаю, який буде стримувати його розвиток і оце мирне піднесення, як він каже. Я на що ще звернула увагу, що на спільній прес-конференції Сі і Путіна, мені здалося, обоє вони заявили про своє занепокоєння щодо використання ядерної зброї. І тут у них, мені здалося так, принаймні, публічно виглядає, є якийсь більш-менш консенсус, що ядерну зброю застосовувати не можна. Єдине, що я для себе не зрозуміла пояснення, а що означає ядерна війна в уявленні одного і другого, що ядерної війни немає на їхній території, що ядерної війни немає на територіях, на територіях країн, які володіють ядерною зброєю, чи ядерної війни немає взагалі. Ну, тобто навіть на тих територіях, які не володіють ядерною зброєю. Ось тут я трохи заплуталася. Який ви тут консенсус побачили щодо використання ядерної зброї? Тут три нюанси є. Перший нюанс – те, що Сі Цзіньпінь виступає проти будь-якої ядерної війни. Тому що ніхто не виграє в цій війні, і фактично всі стратегічні плани всіх таборів, так би мовити, і лідерів цих таборів, вони будуть нездійсненими у разі початку ядерної війни. Другий момент, на що наголошується в спільній заяві оцій по результатах перемовин про стратегічну взаємодію між Росією і Китаєм, вони наголошують на те, що треба звернути увагу на неможливість протистояння між тими країнами, які володіють ядерною зброєю, і в першу чергу між постійними членами Радбезу ООН. Тобто вони схиляють терези до того, що треба домовлятися, ми всі володіємо, ми всі рівні, ми всі володіємо ядерною зброєю, давайте домовимося спочатку між нами, а знизимо, ризики не початку війни, і тут нюанс є, Китай заявляє, яким чином він бачить зниження ризиків, прибрати зброю Сполучених Штатів, там, з Європи і з усіх баз, де вони знаходяться, винесені за національну територію Сполучених Штатів Америки. Ось головна ідея. Тобто ядерна зброя оцих постійних членів Радбезу ООН має знаходитися тільки на території, на їх національній території. От. І третій момент, тоді забезпечувати вже не використання ядерної зброї ядерної держави по відношенню до держав, які не володіють ядерною зброєю. І в зв'язку з цим треба змінювати, модернізовувати систему безпеки. Тобто система безпеки, вони говорять, що створили Сполучені Штати, по результатах Другої світової війни вона не спрацьовує. Вона не спрацювала. І тому Китай тут запускає ініціативу, а давайте її будемо переглядати. Але переглядати на тих умовах, врахуйте і наші, як вони кажуть, треба врахувати в новій системі безпеки інтереси всіх сторін. В тому числі Китаю, Росії, там занепокоєння. От. Але це дає можливість зрушити з місця, зруйнувати систему, яка існувала, систему договорів, систему безпеки, яка була створена Сполученими Штатами Америки. І тут у Китаю, безперечно, з'являється поле маневру дипломатичного для впровадження своїх ініціатив.
Ви знаєте, я, ну, багато хто очікував, я в тому числі, що ось цей ордер на арешт від Міжнародного кримінального суда в Гаазі якось вплине на перебіг зустрічі між Сі і Путіним. Я подумала, ну, тепер уже буде питання стояти перед Сі, тиснути руку Путіну чи не тиснути, самому поїхати чи якогось там заступника відправити. Ну, це вже, звісно, жарти, але, тим не менш, були певні сумніви і застереження. Мені здалося, що або Сі так вигляд такий зробив, або на нього якось це особливо не вплинуло, на його готовність зустрічатися і говорити з Путіним, ось цей ордер на арешт. Ну, це не невірне бачення, це бачення з точки зору західної цивілізації на це питання. З точки зору Китаю, по-перше, він не підпорядковується міжнародним організаціям, з якими він не співпрацює, а вони не Римський статут не погоджували, не входили, так мовити, в число країн, які виконують цей Римський статут. Це перший момент. Другий момент, вони позиціонують себе як друга глобальна держава в світі після саміту G20 на Балі. От, і це продемонструвала зустріч Байдена з Сі Цзіньпінем там, коли вони домовлялися про те, який буде міжнародний порядок в 21 сторіччі. Тому вони друга позиціонують себе як глобальна держава, яка, ну, має своє відношення, ніхто не може, і ставлення до Росії, ніхто не може, значить, змінити якийсь там суд чи якась організація, змінити це ставлення. Це по-друге. І по-третє, як східні дипломати, китайці просто використовують цю ситуацію. Да, це змінилася геополітична ситуація, послаблений статус Путіна, він став ізгоєм міжнародним, він став міжнародним злочинцем. Але для Китаю це підходить. Тобто він може підняти в перемовинах рівень вимог до Путіна. І він змушений буде погоджуватися на те, що буде пропонувати йому Сі Цзіньпінь. Наприклад, продати ресурси в 10 разів дешевше, ніж він продавав на європейський ринок. І вони будуть погоджуватися, тому що Путіну треба, наприклад, там через Монголію побудувати силу Сибіру-2, на що не погоджувався Китай. Тому що йому не потрібно стільки такий обсяг природного газу. От, а Росія пішов з європейського ринку, змушена кудись його продавати, хоч за якусь суму. Тобто вони будуть змушені продавати ресурси за копійки, загнавши себе в таку геополітичну пастку росіяни. Ось така прагматична. Це один приклад просто. Так, прагматична східна дипломатія. У мене останнє питання. Якраз на тлі зустрічі Сі і Путіна в Москві до України з візитом до Володимира, ну, до України прибув японський прем'єр, і він зустрічався з Володимиром Зеленським, і це сталося, ну, паралельно в Україні японський прем'єр, в Росії китайський лідер. Скажіть, будь ласка, чи ось це якось пов'язано, чи це я тут шукаю конспірологію? Чи все-таки це не випадково, що в той самий час, коли в Росії Китай, в Україні японці? Дивіться, йде протистояння фактично Китаю і Сполучених Штатів Америки. Концептуальних бачень їх взагалі, як буде розвиватися людство у 21 сторіччі. І всі ці події слід розглядати в цьому контексті. Наша війна – це просто предтеча великого протистояння між Сполученими Штатами і Китаєм. Тому, наприклад, у Китаю є концепт, як я казав, там спільнота спільної долі для людства, яку вони в 13-му році, в 2013-му запустили. У Сполучених Штатів Америки ряд документів є. Там концепція 2014 року Ешлі Телліса про баланс без стримування, про стратегічні стосунки США з Китаєм, де передбачено, як Сполучені Штати будуть балансувати Китай, стримувати його. Плюс індотихоокеанська стратегія, яку вони прийняли там 11 лютого минулого року, 22-го року, де чітко прописано, що стримування Китаю буде відбуватися через балансування його країнами, які лежать на його кордонах. Це Індія, в першу чергу, В'єтнам, там Малайзія, оці всі країни, які мають проблеми з Китаєм. Сполучені Штати, Японія, які мають величезний фінансовий і економічний потенціал, вони їх будуть посилювати. По-перше, переносити підприємства виробничі свої високотехнологічні з Китаю до цих країн. І цей процес уже почався. Foxconn пішов у Індію і В'єтнам. Японці підписали разом з Нідерландами і Сполученими Штатами Америки угоду нещодавно, здається, восени минулого року, якщо я не помиляюся, про
заборону продажу станків, які виробляють чіпи надсучасні. А фактично на чіпах тримається вся сучасна індустрія Китаю. Тому оце протистояння, воно йде вже в інформаційній сфері, в технологічній, в економічній, в дипломатичній. От. І тому цей візит, безперечно, Японія була такою опорною точкою Сполучених Штатів Америки в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні і реалізовувала цю політику і ці концепції Сполучених Штатів Америки. Японія мала величезний капітал. Вони були давали позики фактично всім країнам чи більшості країн в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні і таким чином здійснювали вплив на їхню політику. От те саме до цього ще Японія зрозуміла, що змінилася геополітична ситуація. Зараз почне розвивати свої збройні сили, тобто змінюватися будуть ці пацифістські підходи Японії, де вона казала, що ми акцент робимо на мирному розвитку, не конфліктності. Але змінилася ситуація, і зараз ми побачимо, що Японія буде відігравати більшу роль. Тому Японія підтримує, безперечно, Україну, яка представляє західний табір і у війні, от війні за принципи. І ще один момент. Японія розуміє, що якщо програє Україна, наступним буде війна за Тайвань. А Тайвань вже пряма сфера інтересів національних Японії. Тому зрозуміла Японія зараз... Вас. Так, дякую дуже. Час, на жаль, сплив, але я думаю, що думка цілком зрозуміла ваша. Руслан Осипенко, дипломат, експерт міжнародник. Ми говорили про наслідки візиту Сі Цзіпіня до Москви. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.